Парламент відхилив всі 13 постанов, що блокували підписання законопроєкту про підвищення податків. Про це повідомив нардеп від фракції «Голос», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань податкової політики Железняк. На його думку, документ буде підписано спікером Верховної Ради та президентом вже у найближчі дні. Ну і я нагадаю, що тоді закон вступає в силу з наступного дня після опублікування. Ну і також я додам, що цей законопроєкт, за який проголосували 10 жовтня, передбачає, зокрема, збільшення військового збору з 1,5% до 5% і впровадження військового збору для ФОПів. Ну і за рахунками уряду, вірніше за розрахунками уряду, ці податкові зміни таки мають принести в бюджет додаткові 58 мільярдів гривень. Вже цього року, ну а наступного ще 137 мільярдів гривень. Ну а гроші потрібні, кажуть в уряді, аби перекрити нестачу коштів на фінансування армії. Також там кажуть, що зараз військові витрати нам бракує, вірніше, цього року щонайменше 500 мільярдів гривень, ну а міжнародні партнери не надають кошти на українську армію. Тому Україна і фінансує її з внутрішніх ресурсів, включно із податками та запозиченнями за внутрішньому ринку, тобто ВДП. Ну а грошей нам потрібно багато, тому що, на жаль, поки що Росія не планує зупинятися. Ба більше є інформація, що уряд Федерації планує вже у наступному 2025 році збільшити свій оборонний бюджет аж до 142 мільярдів доларів. Це із нинішніх 115 мільярдів, запланованих на цей рік. Тобто, наступного року Російська Федерація витратить на війну 6,2% ВВП. Про це, до речі, пише видання Bloomberg, яке ознайомилося з проєктом трирічного бюджету Російської Федерації. Ну і підрахунки Bloomberg показують, що Російська Федерація також планує незначне зниження цих витрат протягом вже наступних 2 років. Якщо до слова, то це 5,6% ВВП у 2026 році та до 5,1% у 2027 році. Ну і витрати на національну оборону та внутрішню безпеку становитимуть майже 40% загальних бюджетних виплат Росії у наступному 2025 році. Ну і це, до речі, переважає сукупні асигнування на освіту, охорону, здоров'я та й взагалі на соціальну політику й економіку. Ну і до того ж прогнозується, що секретні витрати зростуть до 138 мільярдів доларів, залишаючись на рівні майже 30% загальних бюджетних витрат. Ну і Кремль продовжує збільшувати витрати на повномасштабну війну в Україні, продовжуючи її вже 3-й рік поспіль. Тож те, що Росія збільшує витрати на оборону, зараз робить її бюджет 3-м воєнним серед усіх країн світу. Бо ці 6,2%, про які я казала, а деякі експерти, до речі, кажуть навіть про 6,5% ВВП, нині є найвищим рівнем з часів Холодної війни та розвалу Радянського Союзу. От, наприклад, найбільший бюджет у Сполучених Штатів Америки – це понад 800 мільярдів доларів. Ну а на другому місці Китай, там понад 200 мільярдів доларів. Але мені здається, для нас усіх з вами тут важливо, чи свідчить все це про рішення, що Кремль робить ставку дійсно на стратегію виснажливої та довготривалої війни проти нашої держави.